Добрий день, шановні глядачі. До вашої уваги сьогодні буде представлена лекція, присвячена одній з найактуальніших проблем, які до кінця не вирішені в сучасній медицині – це похерчатки. Зокрема, найважливіша тема – акантолітична похерчатка. Визначення. Акантолітична похерчатка – це група набутих аутоімунно-хронічних захворювань прогресуючого перебігу з утворюванням внутрішньоепідермальних акантолітичних пухирів на незмінній шкірі, наявністю акантолітичних клітин Т-цанка у просвіті пухирів і антиген G-антитіл проти плоскоепітеліальних клітин. Серед акантолітичних пухерчаток для сімейного лікаря будуть актуальними наступні чотири види пухерчаток, які представлені на світлинах на екрані. Серед цих чотирьох видів на першому місці по розповсюдженості стоїть пухерчатка звичайна чи вульгарна. В клінічній картині цієї патології з'являються кволі внутрішньоепідермальні пухирі з прозорим вмістом. Зазвичай в більшості відсотків початок патологічного процесу, як представлено на світлинах на екрані, починається зі слизової рота, іноді червоної облямівки губ. За короткий час у цих вогнищах утворюються яскраво-червоні болючі ерозії, згодом вологі кірки. Посмиктування обривку пухиря чи тертя пальцем здорової шкіри викликає внаслідок акантозу відторгнення верхніх шарів епідермісу. Але на цих симптомах ми зупинимося на критеріях діагностики похерчатку. В клінічній картині далі відбувається після слизових рота ураження слизових глотки, гортані, геніталій, травного тракту. При розповсюдженні уражень і дисемінації вогнищ відчувається нестерпний гнильний запах із-за приєднання вторинної мікрофлори. Також наступають супутні, відзначаються нездуження, млявість, кволість, зниження апетиту, підвищення температури, ліхоманка та підвищення шої, гіпопротеїнемія, втрата електролітів тощо. Пухерчатка себорейна, наступний вид, представлена на постерах на екрані. Як видно із представлених клінічних картин, на обличчі та волосяної частини голови з'являються сверблячі, зазвичай симетричні ерітематосквамозні бляшки, що нагадують червоний вовчак. На себорейних ділянках бляшки частіше вкриті жирними лусочками і дуже нагадують себорейну екзему чи себорейний дерматит. Можливе подальше поширення на шкіру грудей, міжлопаткову ділянку і на великі складки тіла. Ця форма характерна для неї швидка зміна виду висипу, при цьому слизові оболонки практично не уражаються. Наступний вид пухерчатки – вегетуюча. Як видно із представлених світлин на екрані і із назви цієї вида пухерчатки, для нього в клінічній картині притаманні наявність вегетації, тобто розростань в вогнищах. В клінічній картині з'являються невеликі кволі пухирі на поверхні ерозії, здебільшого навколо природних отворів та складок, формуються соковиті рожево-червоні м'які вегетації висотою до 1 см,
із серозно-гнійним нальотом та неприємним запахом. Наступний вид – пухирчатка листоподібна. Зверніть увагу на представлені світлини на екрані. На еритематозній шкірі обличчя, волосяної частини голови, грудей та верхньої половини спини з'являються пласкі зморшкуваті пухирі невеличкого розміру. Потім, по ходу процесу, утворюються яскраво-червоні ерозії, які вкриваються вологими шаруватими у вигляді пирогу кірками. Звідси і назва цього виду пухирчатки листоподібне, тобто нашарування шар за шаром кірок і також наявність значної ексудації, де вона поступово підсихає. Також при цьому вигляді виді слизові виглядають зовні ураженими дуже рідко. Діагностика має дуже важливе значення, і в критеріях діагностики враховуються наступні фактори. Характерна клінічна картина, функціональні дослідження, насамперед, три варіанти симптома Нікольського, особливо симптом Нікольського на зовні незміненій шкірі і краєвий симптом Нікольського, а також симптом Асбо-Хансена. Для акантолітичної пухирчатки важливий план лабораторного обстеження. Обов'язкове дослідження мазків-відбитків на акантолітичні клітини цанку. Біопсія уражених ділянок шкіри для гістопатологічного дослідження. Дослідження тканин навколо пухирів за методом прямої імунофлюоресценції на наявність специфічних антигенів. І дослідження сироватки на наявність антитіл методом непрямої імунофлюоресценції. Для пухирчатки характерна, як вже на початку я сказав, утворення пухирів в межах епідермісу, акантолітичні явища і наявність в результаті досліджень діагностичних параметрів. Зокрема, яскраве фарбування навколо епідермоцитів, збагачених антитілами проти імуноглобулінів G та C3, а також циркулюючі антиепітеліальні антитіла. В лікуванні пухирчатки дуже велике значення має, по-перше, вчасна і адекватна діагностика з застосуванням всіх сучасних перелічених методів діагностики і особливо знаходження акантолітичних клітин цанка. І також лікування пухирчатки поділяється на системні заходи і місцеві. Серед системних заходів основним і провідним методом є застосування глюкокортикостероїдних гормонів, які призначаються по схемі в три етапи. Препарат зазвичай вибору преднізолон. Перший етап – ударні дозировки, дози 80, 120, 180 мг на добу і більше. Це дозволяє обірвати патологічний ланцюжок і перейти до планового лікування. Другий етап – це поступове зниження, пощаблеве зниження добової дози для уникнення синдрому відміни. Це дуже важливо в плані лікування.
І третій етап в схемі лікування глюкокортикостероїдними гормонами – це підтримуючі дози досить тривалий час. Клінічні критерії правильного і адекватного підбору дози препаратів – це позитивний терапевтичний ефект. Насамперед, відсутність свіжих пухирей і загоєння попередніх елементів, зокрема ерозії. Також в системному загальному лікуванні стоять плазмаферез, гемосорбція, заходи дезінтоксикації, вітамінотерапія і в торпідних випадках цитостатики, наприклад, азатіоприн, метотрексат, циклоспорин А тощо. Місцева терапія призначається в залежності від стадії перегиби процесу, чи це процеси мокнуття, чи загоєння. На перших етапах дуже доречні і актуальні є розчині, водні і спиртові. Зокрема, дуже швидкий і реальний ефект дають аніліновні барвники поетапно. З переходом далі на м'які форми – емульсії, мази і креми, зазвичай з додаванням різних глюкокортикостероїдів. Також в плані лікування дуже важлива дієта, зазвичай багата на вітаміни та білки, але поряд з цим і з різким обмеженням жирів, вуглеводів і повареної солі. Таким чином, комплексний підхід до лікувальних засобів призводить до швидкого і реального одужання цієї категорії тяжких хворих. На цьому все. Дякую за увагу.